Пропонується до продажу затишна двокімнатна квартира на 4-му поверсі 9-поверхового цегляного будинку. Квартира тепла, суха та світла – ідеальний варіант для комфортного життя з першого дня. Свіжий сучасний ремонт, повна заміна всіх комунікацій, нова сантехніка та електрика, якісні металопластикові вікна, ламінат на підлозі. Ця квартира ідеально підходить для тих, хто цінує свій час та не хоче витрачати кошти і нерви на ремонт. Заходьте та живіть. Розташування – ще одна перевага. Усього 5 хвилин до ТРЦ Україна та ЦНАПу, 3 хвилини пішки до зупинки громадського транспорту. Поруч уся необхідна інфраструктура – магазини, школи, садочки, аптеки та інше. Ця квартира може стати вашим новим затишним домом. Телефонуйте вже сьогодні, щоб домовитись про зручний час.